Доброго дня всім присутнім, як виноградівцям, так і гостям із меж області. Сьогодні черговий раз ми презентуємо витвори мистецтва, написані пером, чи як уже нині модно казати, клавіатуру. Людину, яка представляє свій твір, представляти не дуже й треба. Василь Кузан, всі його знають як поета, як письменника, як члена Національної спілки письменників України, як члена президії цієї спілки, як нашого сусіда постійного, вже можу сказати, гостя Виноградівщини. Хочу сказати, що я дуже люблю виїжджати в Виноградово, і недаремно перша презентація цієї книжки саме в Виноградові. Книжка в мене у руках четвертий або п'ятий день. Я неодноразово тут представляв ще і свої поетичні книги, яких назбиралося досить много, так, відколи я... І перший раз мені доводиться представляти роман. Проза у мене малої було і раніше, а роман перший. Перший роман йшов до читача дуже довго, майже 4 роки. Я вирішив принципово не видавати книги за свої гроші, як то робив раніше. І шукав видавця. Шукав видавця, поки знайшов нарешті видавництво «Український пріоритет» у Києві, яке погодилося видати книжку за свої гроші. А коли видрукувало, то почало від мене просити гроші. Але набагато легше видану книжку вже продати, заробити і так розплатитися, ніж шукати гроші наперед, брати кредит або ще щось робити, невідомо, що з того буде. А книжка, я думаю, цікава, весела, драматична. І я зачитаю кілька фрагментів із неї, а хочу сказати ще одну причину, чому презентація саме тут. Бо співавтором моєї книжки, автором обкладинки цього чудового оформлення є ваша землячка, а моя хресниця Олька Тіодор. Можете її поплескати. Київські видавництва вже замовляють її оформлення книжок, бо київські художники не можуть так класно оформити книжку, як може зробити це Олька. Олько, я тобі дякую і ще тебе буду цілювати. От. А тепер про самий роман. Я провів чуть-чуть більше як 500 весіль. На цих весіллях були всякі випадки, і я радий, що присутні на цій презентації свадьбові люди, такі як Василь Михайлович Мороуді, моя книжка про весілля і там тамада Василь Михайлович. Це роман про справжніх чоловіків, які тікають з весілля ще до того, як ще вженили. Тут дуже багато гумору, я сьогодні хочу акцентувати саме на гумористичних таких нотках у цьому романі, але тут багато і драматичних ситуацій, неймовірних ситуацій, таких ситуацій, які недаремно я в інструкції написав, що дуже часто захочеться читачеві читати, кричати, що такого бути не може. Кузан бреше, такого бути не може. Але таке було. І було ще набагато більше, ніж я описав у цьому романі. Я довго не могла заснути, я вже казала. Це розказує жінка одного із героїв, того родича, до речі, що запропонував знайти іншого молодого. А над ранок заснула, прокидаюся, розплющую очі від того, що хтось говорить. Прислухаюся, а то мій Василь. Уявіть собі, стоїть він перед дзеркалом і самий з собою говорить. Здурів чоловік, не інакше. Прислухаюся і чую. Ну що, паскудо, напивишся вчора, гей свиня? Кому ти такий нужен? Жоні оповіш?
та вона тебе видіти не може. Ти ж її не любиш зовсім, та вона до тебе і серцем, і душею, та вона тобі і те, і все, та вона тобі прибагає, та вона для тебе старається, а ти замість того, щоб допомогти по газдівству, щось наробив, прийшов весь пудранок у Діда Мороза. Лиця на тобі не було, людської подоби не маєсь, та за що вона тебе любити має? Та чи тобі не соромно перед сусідами, чи ти взагалі ганьбу втратив? Свиню торіпала, худобину нетрібна, марго рогата. Ну, думаю, я чоловік і справді здурів. Може, біла гарячка в нього? Але слухаю далі і впізнаю в тому, що він говорить свої думки одну за одну, ніби він їх прочитує. Але де? Дивиться ж у дзеркало, воно точно не червоніє. Я ж кожного ранку туди заглядаю. Спочатку я захвилювалася, що хвороба така, то страшна біда. Потім трохи заспокоювалася, а ще через якийсь час сміх мене почав душити. Ледве я втримувалася. Аж тут, після ще різкіших і суто чоловічих слів на свою адресу, мій чоловік, мій п'яниця, мій Василь повертає голову до мене і питає: «Ти маєш щось додати?» Ту я се розсміяла, ту і не втрималася, і вся незвісна на нього прийшла.